Доброго ранку, 7.30. Суспільний мовний поділ-центр розпочинає інформаційний день. Сьогодні четвер, 7 березня, в студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області Роман Мартинюк, на обох автодорогах, які обслуговує патрульна поліція Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка, поліцейські не виявили нетверезих за кермом, минулося без дорожньо-транспортних пригод. В обласному центрі сталася дорожньо-транспортна пригода. За словами інспектора, люди в ній не травмувалися. Водій був тверезий. Службу 102 за ніч в Хмельницькому викликали 41 раз. Порушень правил дорожнього руху за ніч зафіксували 34 випадки. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 7 дітей. 5 хлопчиків та 2 дівчинки. Найбільша вага немовляти 4 кілограми, найменша – 3 кілограми. Перший у цьому році капітальний ремонт прибудинкової території розпочали у Хмельницькому. Про це розповів начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, наразі ремонтують прибудинкову територію на вулиці Панаса Мирного, 31, яка є перехідним об'єктом з минулого року. Там дуже сильно зношене покриття асфальтобетону, дуже сильно зношена основа, вся тріщина в ямах, вона не дозволяє її ремонтувати лапками. Окрім того, дуже вузька сама проїжджа частина, і доволі часто виникали питання, коли запарковані автомобілі не дозволяли проїхати швидким допомогою. Обладнана буде пішохідна доріжка, обладнані будуть заїзні кишені для паркування і повністю оновлене покриття проїжджої частини. Спортсменів Хмельницької підготовчо-міліцейської спортивної школи «Самсон Право» не допускають до змагань з військово-спортивного багатоборства. Тренер школи Гаррі Осідлевич каже, голова відокремленого підрозділу Всеукраїнської федерації військово-спортивних багатоборств Хмельницької області Тетяна Гончарук упродовж 3 років не дозволяє вихованцям їхньої школи брати участь у міських та обласних змаганнях, тому спортсмени не можуть пройти відбір і на всеукраїнські та міжнародні старти. Місяць тому тренери звернулися до Хмельницького міськрайонного суду з позовом на Тетяну Гончарук, але цю посаду вона тепер не обіймає. Новий голова підрозділу на судове засідання вчора не з'явився, і розгляд справи перенесли на 18 березня. Спортивна підготовча міліцейська школа звернулася до суду тим, щоб спортсмени нашої школи змогли виступати на змаганнях від міського, обласного та всеукраїнського рівня. Це по виду спорту військово-спортивне багатоборство. Тим, що наше конституційне право, щоб діти виступали на будь-яких змаганнях. Вони вказують в тому, що ми не являємося членами цієї організації, тому не можемо виступати на цих змаганнях. Управління фізичної культури і спорту міста Хмельницького Ремія Сергій Степанович надав нам листа в тим, що наші спортсмени об'язані можуть виступати на цих змаганнях від міського до обласного рівня. Гаррі Осідлевич каже, у суботу, 9 березня, у Хмельницькому мають відбутися відкриті обласні змагання з військово-спортивних багатоборств. І цей етап спортсмени школи «Самсон Право» вимушено пропустять. За його словами, заявку на участь в чемпіонаті області в нього не прийняли. Спортивна підготовча міліцейська школа «Самсон Право» занесла свою заявку на участь у змаганнях відкритого чемпіонату Хмельницької області з військово-спортивного доборства. Гончарук Тетяна Миколаївна, яка є представником по регламенту, вона відмовилася, цю заявку в мене не прийняла, відвернула спиною, і я відпустив цю заявку, вона впала перед нею перед її ногами. Нічого не пояснили. Якщо наші спортсмени зараз не зможуть виступити на цих змаганнях з відкритого чемпіонату Хмельницької області, то надалі вони не зможуть виступити на всеукраїнських змаганнях і потрапити в став збірної України і виступити на чемпіонаті світу. Момент подачі заявки Гаррі Осідлевич, каже, зняв на відеокамеру і сьогодні надасть нам це відео. Сьогодні ж ми маємо зв'язатися з Тетяною Гончарук або з іншими представниками відокремленого підрозділу Всеукраїнської федерації військово-спортивних багатоборств, щоб отримати коментар стосовно цієї ситуації. Наш випуск на цьому завершено. Ефір каналу «Поділля-центр» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.